Шановні колеги, розпочинаємо наш брифінг прем'єр-міністра по завершенню наради. Будь ласка, перше питання телеканал «Дом». Скажіть, будь ласка, це вже третій пожежа на Луганщині. Чи зроблені якісь висновки, що це, підпали чи що це? І ну, це третя вже пожежа, можливо, якісь там висновки щодо забезпечення, щоб більше такого не повторювалося? Доброго здоров'я всім. Отже, загальна ситуація така, ми якраз зробили обліт. Станом на зараз від пожежі постраждало близько 19 тисяч гектарів лісових насаджень, постраждав ряд населених пунктів, від 250, можливо, більше до 400 будинків також постраждало. Стосовно причин пожеж, порушено 10 кримінальних проваджень станом на сьогодні. На жаль, є 8 загиблих людей. Одна людина, це працівник Держлісагентства, загинув безпосередньо внаслідок пожежі. Причина смерті 6 померлих осіб встановлюється судмедекспертизою. 17 людей знаходяться на сьогоднішній день у лікарнях. Їхньому життю нічого не загрожує. Стосовно причин пожеж, вони будуть названі за результатами цих кримінальних справ і кримінальних проваджень, які сьогодні порушені. Причин версій розглядається декілька. Це і можливі підпали, можливо, злочинна діяльність, можливі там специфічні наслідки сильного вітру, коли дерева торкаються лінії електропередач. Такі також зафіксовані факти, тобто причин декілька. Проведена нарада і висновки наступні, що Держлісагентство має негайно розробити, затвердити стратегію боротьби з лісовими пожежами, а також усунення можливості виникнення таких пожеж. На даний момент в країні така стратегія розроблена не була. Звичайно, на Луганщині треба розробити такий план для того, щоб ситуація не повторювалася. На даний момент, оскільки 4 місяці не було дощу, сьогодні перший день, коли ми з вами бачимо, хоч трошки є вологості, є хмари. До цього часу, 4 місяці, повністю все сухе, пожежа виникає від найменшої іскри. Стосовно тих населених пунктів і людей, які постраждали. І минулого разу, і цього разу стратегія держави залишається аналогічною. Сума коштів з резервного фонду держави буде виділена безпосередньо, як тільки збитки буде змога підрахувати. 300 тисяч гривень на зруйнований, спалений повністю будинок. 200 тисяч гривень – це виплата родинам людей, які загинули внаслідок пожежі. 50 тисяч гривень – це якщо будинок частково зруйнований і постраждав. 20 тисяч гривень, якщо постраждало господарство, є втрати на родину, держава готова оплачувати. Також область готова виплачувати зі свого резервного фонду кошти. Вчора в 18 годині ми провели засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій України. Прийняті рішення, уряд готовий до виплат безпосередньо, як тільки надійдуть прораховані і зафіксовані збитки, і ми завершимо боротьбу з пожежею. На сьогоднішній день є ще декілька таких вогнищ, де пожежа усувається, працює 5 одиниць повітряної техніки. Це 3 літака ДСНС і 2 вертольоти Державної служби надзвичайних ситуацій. Пожежі локалізовані, населені пункти захищені, розставлені повністю на всіх кромках, на всіх кордонах розставлені відповідні сили. Декілька сотень одиниць наземної техніки працює. На даний момент близько 2600 працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Національної гвардії, Збройних сил України, Лісового агентства працюють на те, щоб захистити населені пункти, на те, щоб захистити ліс від тих пожеж, які сьогодні є. Вітер сьогодні вщухнув. Вже менше 10 метрів на секунду. Вчора, ви знаєте, був поривчастий вітер 30 метрів на секунду, що сприяло дуже швидкому, просто ну, миттєвому розповсюдженню вогню. Це ускладнювало боротьбу станом на вчора, із-за того такі великі площі постраждали. Загалом цифра постраждалих площ в Україні від лісових пожеж цього року більше 25
тисяч гектарів. Це фактично великий лісгосп ми втратили через лісові пожежі, і це якраз та причина, яка вимушує нас розробити стратегію і визначати кошти для унеможливлення в майбутньому таких пожеж. Держлісагентство має доручення негайно приступити до розробки такого документу. Дякую. Ще було запитання від телеканалу «Ірта». Робота єдиного патрульно-пропускного пункту в станиці Луганській наразі призупинена. Вчора там детонували снаряди і палав вогонь. Сервісна інфраструктура постраждала. Скажіть, будь ласка, що відомо на сьогодні? Чи вдалося загасити пожежу? І які перспективи відновлення роботи цього патрульно-пропускного пункту? Дякую. На даний момент дійсно в станиці Луганській пропускний пункт постраждав один модуль. Він вигорів, решту вдалося відстояти. Там втрат, значних втрат інфраструктури нема, тому як тільки буде змога, зникне задимлення. От ми з головою говорили, буквально до доби часу можна буде відновити. Важливо, щоб там припинилось задимлення, була спокійна ситуація, за сутку сполучення може бути відновлено. Детонації снарядів зараз немає? На даний момент немає. Дякую, шановні колеги. Ми рухаємось далі. У нас ще буде можливість поставити питання.